рамках робочої поїздки у Теребовлянський район очільник області Степан Барна ознайомився з виробничою потужністю філії «Деренівський асфальтобетонний завод» дочірнього підприємства «Тернопільський облавтодор». Щодня там виготовляють близько 300 тонн асфальту. Взимку асфальтобетонний завод свою роботу призупиняє. Однак цьогоріч вже з кінця лютого знову зафункціонував і впродовж 3 днів виготовив біля 1000 тонн асфальту. Цього року ми почали працювати ще в лютому місяці. Вже 3 дні працюємо, випустили вже 1000 тонн асфальту, 824 тонни асфальту, плюс сьогоднішній випуск. На заводі 29 людей, в філії 75. Порівняно з прошлими роками в нас збільшився випуск в 2 рази, навіть в 3 рази. Сприяло те, що служба працює нормально, платить гроші. Облавтодор зацікавлений в тому. Прошлого року ми вже працювали територіальними громадами, ми виконували роботи по влаштуванню там доріг, вулиць. На замовлення. Інтенсивність виробництва даного підприємства сприятиме забезпеченню потреб у матеріалах, необхідних на ремонт доріг Тернопільщини. Першочергово ми поставили собі за мету до 1 квітня ліквідувати ямковість по магістральних дорогах області, з іншої сторони максимально долучити до впорядкування доріг області, вздовж доріг території з боку органів державної влади, місцевого самоврядування, учнівської молоді та громадськості краю. Під час виїзної наради з питань утримання обласних автошляхів загального користування були визначені пріоритетні напрямки будівництва магістральних доріг. Зокрема, за словами Степана Барни, в березні планують почати реконструкцію дороги Тернопіль-Дубно, на яку передбачено 168 мільйонів гривень. А вже з наступного тижня розпочнеться будівництво дороги у напрямку Львова. По загальному фонду на будівництво дороги Тернопіль-Львів закладено з нашої сторони, саме тернопільської сторони, закладено майже 140 мільйонів гривень. Одночасно перед нами стоїть сьогодні завдання виробити спільну позицію щодо можливості передачі майже 70% дорожнього фонду області у розпорядження Тернопільської обласної державної адміністрації у зв'язку з прийняттям закону про дорожній фонд з 1 січня 2018 року. Саме це вже ставить перед нами питання щодо створення системи комунальних підприємств, котрі будуть здійснювати будівництво і обслуговування доріг області.